Російські пропагандисти переживають за Україну. Українці – це ми. Совершенно верно. Но это не просто мы. Это мы, которые называют себя украинцами. И вот это та структура идентичности, которая утверждается за счет борьбы с москалем себе, с этой внутренней ватой, с москалем в Донбассе, который заставляет человека желать победы над Донбассом, потому что это утверждение своей идентичности. Вы отрицаете, получается... То есть это очень опасно, потому что тем самым, во-первых, говорите, что мы не один народ. Як би кремлівські посіпаки не намагалися заколисати міфами про один народ і велику дружбу, за ліцемірними і солодкими казками криється російська національна ідея – домінування, захоплення і знищення України. Тож, ми зібрали найбрехливіші російські вислови, аби разом з істориком розповісти справжню історію. Українців як нації не існує. Наші нації вже є понад тисячу років, тому що ми мешкали безперервно на цих теренах, і ми були політичною нацією, ми були нацією, яка об'єдналася, і не дарма. На підписі до гербу української козацької держави сказано, що це герб козак з мушкетом, герб національний. Тож нація була, і вона нікуди не ділася. Українську мову створили штучно. Про штучність української мови нам засвідчують люди, які спілкуються самі штучною мовою. Ну, ми знаємо прекрасно, що російська мова – це не що інше, як законсервована, ну, так, скажімо так, латина доби Київської Русі. Українська мова, звісно, не збереглася в пам'ятках, скажімо, 11-12 століття під час того, як писали, але про те, що писали мовою штучно, як і в усій Європі користувалися латиною, і французи, і італійці, і іспанці, і німці. І так само ми можемо сказати, що не існувало жодних інших мов, окрім латини в Європі. То в Україні писали церковно-слов'янською мовою, говорили мовами, яка була наближена до сьогоднішньої української мови. І якраз те, що наша мова є однією з найдавніших на цій території, вказує той факт, що саме українізми потрапляють до текстів літописів, до інших писемних пам'яток. Українська церква не має права на незалежність. Церковні правила, які були утворені отцями церкви, апостолами та отцями церкви в пізнішому часі, промовляли про те, що в кожному місті свій єпископ, має бути свій керівник церкви. Це апостольське правило було порушено Московською патріархією, російським патріархатом. Саме християнство прийшло на терен України. І це не пов'язано з хрещенням Володимира Святого, який провадив реформу, другу релігійну реформу, згідно якої він прийняв християнство. На наші землі християнство прийшло ще в часи рівнопостольної княгині Ольги, або в часи ще зафіксовані візантійським патріархом і імператором у 860-ті роки, хрещення Аскольда так зване. Тож християнство і Київ, християнство і території України – це завжди були, в принципі, явище нормальним і адекватним. Ми знаходилися вже в 17-му сторіччі. Ну, в такому статусі, що ще, в принципі, якісь там 100 років ми б стали самостійною патріархією на той момент. Проте загарбницька політика і вмикання турборежиму, перетворення церкви на зброю, на пропаганду в Московському царстві, пізніше в Російській імперії, перетворила російську церкву на одну з найбільших єретичних інституцій, на чолі якої стояла цивільна особа. І ця церква на сьогоднішній день, яка знаходиться на території Російської Федерації, і в тому числі своїми певними відгалуженнями в Україні, це не що інше, як єресь, яку в свій час, в 20-му сторіччі, називали сергіянство. Україна – окраїна Росії. Це теза, яка виключно вкладається в російські путінські міфи, тому що Україна ніколи не була окраїною жодної з держав. І сам термін «Україна» або ж
як ще казали, в країна, україненька, не має стосунків до іншого терміну, що має назву окраїна. Це два різних слова, якими намагаються маніпулювати останнім час і в Російській імперії, і в Совєтському Союзу, і в путінській Росії для того, щоб продемонструвати якусь окраїність країни. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що якщо центр Русі знаходився в Києві, то жодна територія навколо Києва ніколи не може бути окраїною до, скажімо, там Камчатки чи якоїсь іншої сибірської території. Що насправді називали окраїною? В Московському царстві були території, які позначалися терміном окраїна. І це було, ну, скажімо, Білгородщина, Курщина, та територія, що сьогодні етнічно заселена і росіянами, і українцями, так звана Східна Слобожанщина, яка зараз знаходиться на території Російської Держави Федерації. Так от, якраз там позначали терміном окраїна ці понижні землі Московського царства. Але я думаю, що наші глядачі зрозуміють, що між словом «окраїна» і, наприклад, словом «вкраїна», що є аналогом назви «Україна», але через поєднання двох приголосних воно не так вимовляється у нас часто. Так от, що між словами «окраїна» та «вкраїна» навіть і зараз відчувається різниця, що це два абсолютні терміни. Отак століттями російська пропагандистська машина намагається принизити українців своїми маніпуляціями. Це самоціль імперії, аби набути статусу великої держави. Тож вчіть історію, аби не дати ввести себе в оману.